Галина Мазур живе у будинку на вулиці Сінній, 44. Розповідає, співробітники Миколаївської теплоелектроцентралі про припинення подачі тепла не попереджали. Однак у її квартирі тепло. Якщо немає оголошення, значить немає. Так, було зранку, що не було тепла. У нас тепло у кімнаті. Тому якщо зараз на вулиці тепло, то і у приміщенні тепло. А це дитячий садок номер 20. Завідувачка дошкільного навчального закладу Олена Осипова говорить, вчора ввечері зателефонував співробітник ТЕЦ і попередив про заплановане відключення. Співробітники садка повідомили батьків. Вчора на 5 годину вечора зателефонував представник ТЕЦ і попередив, що з 5 ранку до 23 вечора сьогоднішнього дня в нас не буде постачання теплоносія. Ввечері вайбер-групу, в якій я знаходжусь з представниками батьківського активу нашого дошкільного закладу, я попередила про те, що буде відключення теплопостачання, щоб батьки всіх груп і всіх дітей дізналися про цю інформацію. Сьогодні садочок відвідали на 30 дітей менше, ніж вчора. Температура в приміщенні знизилася на 2 градуси, каже Олена Осипова. Сьогодні в нас пройшов зранку монітор температурного режиму по групах, але повітря, температура зменшилась тільки на 2 градуси. Ми прийняли попередні заходи про те, що поставили обігрівачі в групах для дітей раннього молодшого віку. Ніякі денні розпорядки в нас сьогодні не порушені. Аварійна ситуація на подавальному трубопроводі в тепловій камері виникла вчора, говорить головний інженер приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Федір Шевченко. Для ліквідації задіяли 12 співробітників. Вони з'ясували, ремонт буде незначний. Спецтехніку не використовували. Наразі це не дуже важка робота по ліквідації. Тут багато перемикань, тому що відключалася четверта частина місць споживачів ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ», тому підготовчі роботи були довші, ніж виконання самих робіт. Сварка, відкатка води, гачки для закручування засувок, більш нічого. Ніякої складної техніки для цього не потрібно було. Роботи були завершені до 13-ї години. Головний інженер Миколаївської теплоелектроцентралі Федір Шевченко повідомив, станом на 14:45 на всі 213 об'єктів знову запустили подачу тепла. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.